Вітаємо вас, дорога церква, благодать, гості наші. Ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли на це місце для того, щоб разом з нами поклонитися нашому Богу. При цьому співати йому пісні хвали, молитися до нього, слухати слово його, а також насолоджуватися святом, які сьогодні приготували нам наші діти, які сьогодні послужать і Господу, послужать і нам, порадують нас. І на початку нашого служіння хочеться, щоб ми піднялися зараз і молилися, просили Божого благословіння на цей час. Святий Господи, ми вклоняємося перед Тобою, дуже дякуємо Тобі за те, що Ти зробив для нас. Господи, те, що ми тут зараз знаходимося, це Твоя велика милість і благодать. Ти, Боже, віддав найдорожче Тебе було свого Сина, і ми, Господи, маємо зараз право стояти перед Тобою завдяки Твоїй жертві. Господи, ми просимо Твого благословення на це дійство, на це служіння, щоб Ти прославився, Господи, щоб Ти змінив наші серця, щоб було багато хвилин для Тебе, Господи, і щоб ті люди, які ще не знають Тебе, щоб вони увірували в Тебе, Господи, щоб вони побачили, який Ти прекрасний, який Ти чудний, скільки в Тобі любові, Господи, ми просимо Тебе, в ім'я Ісуса Христа, амінь. Ми зараз будемо співати пісню, але на початку хотілося б зачитати деякі слова, Слова Божого. Псалом 18 написано: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небосвіт. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови і без слів. Нечутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно, немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу, свідчення Господа певне. Воно недосвідченого умудряє». Біблія говорить, що Бог, творець неба і землі, Він все створив. Абсолютно все створене ним. І ми, люди, ми маємо право, якщо ми прийняли Його в своє серце, ми маємо право приходити в Його присутність. Коли ми читаємо це Біблію, Слово Його, то це Слово написано, воно зміцнює душу нашу. І воно робить нас недосвідчених, нас робить мудрими. Якщо в твоєму житті немає ще мудрості, якщо в твоєму житті немає ще зміцнення для твоєї душі, Слово Боже – це те, що зможе тебе зміцнити. Ми зараз будемо співати про Бога нашого. І хочеться, щоб кожен з нас зараз в своєму серці він співав хвалу Богу, розуміючи те, що ми живемо не тому, що ми такі, а тому, що Він такий. Хай Бог благословить нас всьому. Серед темряви світло.
якого приємніше, ніж наш Бог. Ви знаєте, що Бог дає можливість людині пізнати себе. Як ми на початку вже говорили, читали, що через твориво своє Він створив зорі, Він створив сонце, Він створив місяць. І так дивно устворений наш світ, що за всі часи його створення наша земля, вона крутиться навколо своєї осі, йде по своїй орбіті, і вона не сходить ні вправо, ні вліво. Точність. Такий наш Бог. Бога можна пізнати через слово Його. І я хочу зачитати далі по тексту 18-го псалму написано, що справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа – правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і золотші за мед, і за сіх щільниковий, і раб твій у них бережений, а в дотриманні їх нагорода велика. Біблія говорить, що людина може віднайти радість, людина може віднайти сенс в житті, людина може побачити ціль свою в житті лише тільки тоді, коли вона пізнає Господа через Його Слово. Біблія. Часто Біблія лежить у нас вдома, але ми її не читаємо. Хай Бог благословить нас зараз, співаючи цю пісню, цей псалом для Господа, розуміти, що Він залишив нам своє Слово. І Його Слово, воно готове, воно змінює наше життя. Бог, Він чекає. Питання в тому, чи хочеш ти змінити своє життя? Людині отримати прощення
за свої гріхи. Він дав можливість людині отримати спасіння, свободу, вічне життя. Давайте будемо молитися. Моліться, будь ласка, друзі, коротко і голосно. А я закінчу молитву. Я славлю Тебе, великого і прекрасного Бога, тому що Ти помирав за мене на хресті. Ти мене надзвичайно сильно любиш, Господи, і Ти подарував нам всім небо. Слава Тобі! Амінь. Амінь. Дякую, Господи, за те, що Ти зробив для нас, Ти, Господи, віддав найдорожче, що в Тебе було, Ти віддав свого Сина, для того, щоб кожен з нас, Він міг прийти до Тебе в Ту присутність, Він міг, Господи, мати вічне життя, міг мати прощення, спасіння, звільнення від пекла і мати вічність, рай разом з Тобою. Господи, ми просимо, ми дякуємо Тобі, і ми, Господи, просимо Твого благословіння, щоб Ти змінював наші серця. Допоможи нам, Господи, побачити Тебе великого, прекрасного, сильного і спасаючого Бога. І хай Тобі за все слава і хвала на Бог. Амінь. Багато людей думають, як потрапити в Царство Небесне, як отримати вічність, як отримати прощення. І вони шукають різні шляхи. Вони думають, що в Царство Небесне можна попасти через свої якісь добрі справи, або чи приналежність до якоїсь конфесії, або ще якимись різними способами намагаються люди війти в Царство Небесне. Біблія говорить нам, що спосіб лише один – це віра в Ісуса Христа. Коли ти в своєму житті приймаєш рішення жити згідно Його Слова, то тоді ти маєш право, просто маєш право бути в Царстві Небесному. Ісус – це спасіння. Це спасіння кожної людини. І поки людина не пізнає Христа, вона не отримає спасіння. Хай Бог благословить нас розуміти, що наше спасіння, воно може бути тільки в Ісусі Христі.
Сідайте, будь ласка, на ваші місця. Ще, власне, хотів всім вас щиро привітати сьогодні на нашому богослужінні і сказати, що ми всі вас дуже раді бачити, гостей особливим чином, тих, хто вперше на нашому богослужінні. І ви, певно, що відчуваєте, що тепло, в нашому залі тепло, не просто для тіла, а для душі. Чи не правда ж? Навіть якщо ви не знали ще до того, як переступили в наш зал, яке сьогодні свято, то дивлячись поперед себе, ви здогадуєтесь, що в нас за свято. Я вам відверто признаюся, що не кожної неділі в нашій місцевій церкві ведмедики на сцені, плюшеві, слоники, дитячі коляски, дитячі велосипедики, машинки. Не кожного, правда, ні. Про що це говорить? Це говорить, що сьогодні свято сім'ї. Сьогодні ми будемо говорити про те, що міцна сім'я – це міцна церква, міцна держава, міцне суспільство. І раніше, ніж ви будете насолоджуватися програмою наших діточок, свідоцтвами людей, які серед нас знаходяться, я хотів би сказати, що всі ми мріємо. Всі ми десь плекаємо про те, щоб наш шлюб, який ми утворимо, який ви утворите, наша сім'я, яку ми маємо, вона переживе оновлення, і вона буде щасливою, вона буде міцною. І я хотів би лише сказати те, що говорить Біблія, і нічого не додати практично, принципово від себе. Я хотів би, щоб ми разом з вами познайомилися з тим, що Біблія говорить про щасливу сім'ю. Я скажу, що Слово Боже, книга Біблія, вона переповнена. Я взяв далеко зовсім маленький перелік з 8 біблійних текстів, що Біблія говорить про міцну щасливу сім'ю. І ось як, перший текст Псалом 127, ось як Біблія описує насправді щасливого чоловіка, щасливого батька і всю його сім'ю. Псалом 127. Ми з вами будемо читати біблійні тексти і будемо з вами знаходити те, що справді Біблія радить, Біблія дає вказівки, Біблія дає принципи, живучи за якими ми починаємо досягати міці в наших сім'ях, наші сім'ї, шлюби починають ставати щасливими. Отож, Псалом 127 написано ось так. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого столу, немов саджанці ті оливкові. Оце так поблагословений буде муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх. Мир на Ізраїля. Ось він, любі мої, щасливий чоловік, щасливий батько, щаслива сім'я. Наступний текст говорить про те, які ж стосунки в міцній, щасливій сім'ї між чоловіком та дружиною. До Єфесян 5 розділ 24-25 вірш. Стосунки в міцній сім'ї між чоловіком і дружиною. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Наступний текст про найголовніший обов'язок кожного батька та матері перед Богом. Він полягає в тому, щоб полюбити Бога від всього серця. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. Навіщо? І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Який же найголовніший обов'язок кожної дитини перед Богом? Післання до Єфесян, 6 розділ, 1-3 вірші. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та маті, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітнім. Саме найголовніше покликання батьків стосовно своїх дітей, щоб їхня сім'я була міцною.
Буття 18 розділ, вірші 18 і 19. Це виховувати дітей згідно основам і конкретним вказівкам Слова Божого. Отож, Буття 18:18. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі. І будуть вони, діти, тобто, дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. Таке повеління Бог давав Авраамові. І післання до Єфесян, 6 розділ, 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божого. Наступний текст скаже про те, що батьки та діти не несуть відповідальності один за одного перед Богом, а вони незалежно, персонально відповідають за своє власне життя перед Богом. Послухайте дуже уважно цей особливий текст. Єзекіїля, 18 розділ з 18 віршу. Батько ж його за те, що утиском тиснув, грабунком грабував брата, і що недобре чинив серед народу свого, то ось він помре за провину свою. А скажете ви, чому той син не поніс провину за батька? Але ж син той чинив право та справедливість, дотримував усі устави мої і виконував їх. Він конче буде жити, та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. Хотів ще один текст біблійний провести про щасливу сім'ю. Біблія хоче, щоб ми справді були щасливими, блаженними людьми. Псалом 111. В російському перекладі мені це дуже подобається. 111 псалом, перших три вірша. Подумайте, будь ласка, де ми знаходимося ось стосовно цих істин. Блажен, хто боїться Господа, і щастя знаходить в заповідях Його. Діти Його будуть могущественні на землі, і буде благословенно Його покоління. В домі Його будуть ізобілії і багатства, і неізбивна буде Його доброта. Нехай Бог благословить, щоб наші сім'ї були ще міцнішими і ще щасливішими. А зараз дитяча програма, хай Бог благословить. Ми просимо. Oh,
танцювати, як мій татусь, а їсти, як мій дідусь. А на кого ти хочеш бути більше схожим? На директора. Він і їсть, коли йому заманеться, і працює, коли захоче. Зрозуміло. А ти ким хочеш бути, коли виростеш? Сестрою директора, бо вона і почуває, коли їй заманеться, і солоденьке смакує, коли душа забажає. Ех ти, дівчата завжди залишаються дівчатами. Ти їх уйвзуй в туфлі на високих підборах, а в них все одно буде думати про солоденьке. А от у мене родина, оце так родина. Старший брат, сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте позі плюса. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я, отака моя сім'я. Моя мама в постелі, вона сама потопила, пекла моклі і бура, і томати м'яла, потім смажену сипуру. Чалонець питала. І капуста, і цяси, і зелена петруска, а ліся мені дала скустувати люску. Ой, який зебок смачний, український запасний, всю паструю зібрав я, та й велика в нас сім'я. Thank you.
Боже, твою душу береже. Я хочу сказати, що в нас в недільній школі містечко Дітвори і в клубі «Майбутнє України» був оголошений конкурс. Конкурс літературних творів «Моя сім'я. Я люблю свою сім'ю». Було дуже багато учасників, серед них усі наші діти. І ви знаєте, я подумала, що мені поталанило більше, аніж вчителям української мови і інших мов, тому що я читаю твори, в яких звучить речення «Я люблю свою сім'ю». Я вважаю це найсвятіші, найпрекрасніші слова для матері і для батька. Отож, я попрошу Андрія допомогти мені у врученні свідоцтв благословенної Богом сім'ї. Яким чином буде відбуватися нагородження? Я буду оголошувати номінацію, зачитувати коротенько уривок твору і будемо викликати сюди представника сім'ї з дитиною. Отож, номінація «Гармонійна сім'я». Шулер Маргарита, вона пише: «Моя родина дружна, я маю маму, тата і рідну сестричку. Мою сестричку звати Марічка, вона деколи шарпає мою косу. Їй 4 роки, я її дуже люблю». Аліна Шевчук: «Я дуже люблю свою сім'ю, особливо
у вільний час до парку і кидатися листям. Аня Акініна, я вважаю, що там, де в сім'ї панує мир і віра у Бога, злагода, любов до своїх батьків – це безцінний скарб для дитячого серця. Я зачитаю всіх номінацій, тоді запрошу. Ярмолюк Оля, я люблю свою маму за те, що вона мене слухає та читає мені Біблію, а свого тата за те, що він молиться за мене. Ситницький Ілля, я дуже люблю свою сім'ю, маму, сестричку, бабусю і дідуся. Наша мама дуже працьовита, а дідусь водить мене в театр і на дачу, а бабуся робить ікібани. Коли до неї заходиш в дім, то наче потрапляєш в райський сад. Попенко Анна, Ляшук Олена, Іринка Макоровець, Галина Ярмоліна, Надійка Радчик, Корольчук Іванка і Олівкера Василь, Мирук Ніна, Рильник Марія, Руденко Дарина, Закусілова Настя, Зінчук Валерій та сім'я Валентина і Лариси Панчука. Всі ви отримаєте свідоцтво благословенної Богом сім'ї. Ми запрошуємо вас до вручення. А сім'я Іринки Макоровець, вона отримує особливий приз, тому що твір був написаний на 6 листків. І були подані геть 9 фотографій. Підходьте, підходьте, будь ласка. Це вам. І свідоцтво ще отримайте, будь ласка. Тато, не забудьте отримати свідоцтво благословенної Богом сім'ї. Молодці, дітки. Дуже гарно написали. Наступна номінація. Оліфера Василько не отримав ще. Андрій. І Василько не отримав. Отримав, так? Добре. Наступна номінація. Відверта сім'я. У цій номінації отримують нагороди. Рудика Каріна. Вона пише. Я маю велику родину, яку дуже люблю. Мою маму звати Наташа. У неї багато роботи в хаті. Вона не дуже любить готувати, але вона дуже смачно готує. Мого тата звати Віктор. Йому в листопаді буде 37 років. Мій тато працює водієм. Він не любить свою роботу, тому що не спить по ночах. Його мого старшого брата звати Діма. Він любить гуляти та спілкуватися з друзями. Янчук Ольга. Ми живемо з сім'єю у невеличкій квартирі, але дуже дружно. Тато любить читати книги, мама вирощувати квіти, а мій улюблений братик любить водити машину. Я люблю відвідувати недільну школу і танцювати. Родове дерево моє коренисте і гілясте. Гуділін Денис. Я живу в місті Рівне, мені 6 років і я ходжу в дитячий садок. Крім того, я займаюся спортом та відвідую заняття карате 3 рази на тиждень. З великим нетерпінням я чекаю на неділю для того, щоб піти у недільну школу. Я дуже зайнятий хлопчик, але моя мама завжди мені допомагає. Запорожець Андрій. Моя родина – це мама, яка працює підприємцем, хоча й закінчила педагогічний інститут. Старша сестричка, яка викладає англійську мову. Ще в мене є сестричка Оля, в якої є 2-річна донечка, яка любить бігати і малювати мої зошити з недільної школи. Є ще в мене бабуся, вона хитра і добра. Барашевець Максим і Барашевець Марта, вони теж отримують особливий приз за гарні розповіді. Марта пише, у нас велика родина. Тато Андрій, мама Таня, ми з Максимом, а ще невідомо, хто в мами народиться. Мої батьки працюють адвокатами, і я теж хочу бути адвокатом, а мій брат Максим хоче бути або пожежником, або футболістом. Це дуже серйозна професія, Максим. У нашій родині є декілька собак. Берта, Мірта, Діксон та ще декілька котів у бабусі Тані. А в нас нема котів, тато не хоче. А також в цій номінації отримують свідоцтво благословеної Богом сім'ї. Шандрук Назар, Васильєва Крістіна, Чорноморець Анастасія, Радікова Аліна, Матюшок Анастасія, Вознюк Аліна і Гаскевич Іринка. Будь ласка, виходьте, батьки і діти для вручення свідоцтва. Маркуся, тобі особливий подарунок. Дякуємо вам. Ходи сюди. Ось.
раді, що в нас є такі гарні сім'ї. Ну, Андрій, я слово дозволу Максиму хочу свідоцтво. А вручили мамі дуже добре, ви передбачили, люди. Наступна номінація – дружна сім'я. Друзь Веніамін. Наше прізвище – друзь, і ми його оправдовуємо у множині друзів. Ми живемо дружно, не сваримося, і нас багато, у нас багато друзів. Тато Льоня і мама Наташа були 7 років місіонерами в Росії, де я й народився. А через 3 роки після мене народився мій братик Рурік. І в нас 3 дня жовтня народилася сестра Еліана. Ось така моя сім'я. А ще друзь Рувим двічі переписував свій твір за власним бажанням, тому він сьогодні отримує особливий приз. Можейко Наталія в цій номінації теж отримує свідоцтво благословеної Богом сім'ї. Вона пише: «Моя сім'я дуже велика. У моїй сім'ї, слухайте уважно, є 2 коти і 1 собака. Собаку звати Ріна, котів Сєня і Муся, папу звати Володя, а маму звати Ольга. Я з братиками та сестричками ходимо до недільної школи, мені там дуже подобається. Кравчук Софійка. Моя сім'я любить Бога. Я дуже люблю моїх маму і тата. Вони мене теж дуже люблять. Я радію, коли тато приходить з роботи і приносить мені сосиски. Моя мама найкраща, найніжніша і найрідніша. Бог подарував мені найкращу сім'ю. Вермега Максим. Особливий подарунок отримує за найкраще фото. Ви зможете, до речі, всі твори, фотографії, родинні дерева побачити у нас в фойє. Він пише: велике значення у нашій сім'ї має віра в Бога. Різні ситуації були, але завдяки тому, що ми маємо в серці Бога, ми виходили з цих ситуацій. Я люблю свою родину і буду берегти її, як зіницю ока. Господарська країна. Моя родина дружна, і це найголовніше. Вона також отримує особливий приз за гарну фотографію. Бабчанів Руслан. Ми поклоняємося Богу, ходимо до церкви, читаємо Біблію та молимося кожен день. Молодці! Богата Анастасія. Моя мама Наталя, вона, як кажуть, шиє сім'ї, тому що вона виконує багато функцій нашій родині. Мій тато Анатолій, він голова сім'ї, тому що він думає і дбає, як справжня голова. Алексеїв Діма. Моя сім'я найкраща, найдорожча за все на світі. Турчак Любов нагороджується також за гарне родинне дерево і завершований твір особливим призом. Сім'я – це багатство і опора, сім'я – це натхнення і покора, любов, злагода, мир – найкращий наш володар. Корнійчук Аня в цій номінації перемогла, а також Кидун Аня, Фурсович Вікторія, Демчук Оля, Якочук Ніна та Віка, Мирук Аня, Цукрук Ліля, Карплюк Дарина, Повісьмо Анастасія, Корнійчук Ілона, Надія Шевчук та Кравчук Віталій. Ми запрошуємо вас для вручення свідоцтва благословенної Богом сім'ї. Будь ласка, виходьте. Повінця тобі особливий подарунок. Це вам особливий подарунок. Тримайте. Ріночка, це тобі особливий подарунок. І тобі однозначно. Вітаємо вас, вітаємо. Це дружні сім'ї. Вони перемогли в номінації «Дружна сім'я». Ти отримала, Дарючка? Добре. Можейки підуть до нас. Вітаємо вас. Настуня прибула бабусі. Вітаємо вас. І Діма. І остання номінація – найскромніша сім'я. В цій номінації перемогли сім'ї, які не написали творів, не намалювали своїх генеалогічних дерев, не принесли фотографій. Але вони дружні, щасливі, прекрасні, відверті, тому що ми, звідки ми це все знаємо, нам розповіли їхні діти. Отож, номінації «Найскромніша сім'я» отримують свідоцтво благословеної Богом сім'ї. Сім'я Олега Гаха, Віктора Стецюка, Віктора Слинька, Володимира Муляра, сім'я Бондарів, Перепенюсюка Ярослава,
Серікова Сергія, Сарнавського Ігора і Степанюка Віктора. Будь ласка, ми вас нагороджуємо. Аплодуємо найскромніші сім'ї на концерті. Ви думали, ми про вас забули? Ні, не забули. Перепадесюки, будь ласка, ми чекаємо вас. Це наші скромні сім'ї, вітаємо вас. Не знаю, як у вас, але в нас були моменти в нашому служінні, коли ми особливо організовуємо табори, і завжди молимося до Бога і просимо: Господи, благослови нас, будь ласка, в тому. Ми розуміємо, що ми нічим не зможемо тобі віддячити. Єдине, що ми зможемо зробити, це прославити тебе. Зараз я хочу запросити до слова Івана Васильєва. Саме зараз в нього такий момент, коли він хоче подякувати Богу за те, що він відповів на його молитви. Молитви були особливі, молитви були про сім'ю, але наш Бог живий, він дає відповідь про основання. Дуже дякую, Лена. Всіх вітаю любов'ю Ісуса Христа. І дійсно, ви знаєте, це дуже велика милість Божа, те, що вся моя сім'я, вона живе з Богом. Моя сім'я до мого одруження налічувала 4 людини. Це прекрасних людини, батько, мама і сестра, які мені дав Бог, яких я дуже сильно люблю. І ви знаєте, я щасливий в тому, що Бог привів нас сюди в церкву благодать, тому що саме тут ми знайшли те духовне багатство, якого ми не могли знайти ніде. До того, як ми прийшли сюди, наша сім'я, вона жила звичайним чином. Батьки заробляли на сім'ю, ми з сестрою вчилися. Але знаєте, як більшості людей в нашій сім'ї дуже часто не вистачало миру. Час від часу це проявлялося в конфліктах, сварках, непорозуміння, втраченому настрої. І я пам'ятаю, як зараз, я тоді задавав собі питання, чи є взагалі чи реально, щоб була щаслива сім'я? Якщо реально, то як вона повинна виглядіти? Як вона взагалі досягається? Що це таке щаслива сім'я? Ви знаєте, я впевнений в тому, що Бог вже тоді мав відповідь на моє запитання. Він бачив моє щире серце. Він дозволив мені зустрітися з віруючими людьми, його людьми, які розповіли мені багато про нього. І коли я багато з ними спілкувався, я зрозумів, щасливо. І продовжую свою розповідь. Той час, який я спілкувався з віруючими людьми, я зрозумів одне, коли я знав про Бога, що щаслива сім'я вона є. Вона є, але вона є тільки з Богом. І навіть така, про яку я навіть і не мріяв. Просто проходив час, я зрозумів, що в своєму житті я більше не можу надіятися на себе. Я не хочу так жити, як я жив раніше. Я хотів, щоб Бог почав керувати моїм життям. Я сам на колінах помолився, я пам'ятаю це місце, коли я тут прийшов. Я запросив Бога в своє серце, щоб він почав керувати моїм життям, тому що до того керував своїм життям я. І ви знаєте, Бог відкрив мені очі. Він відкрив мені істину, яку я не знав ніколи. Моє життя там було смислом. І звісно, я цією істиною хотів поділитися своїм батькам. Повірте, це було нелегко, як і кожному з вас. Я багато розповідав, і мої батьки, хоч мій тато і моя сестра, вони ніколи не заперечували те, що я говорив, але сатана їх дуже сильно тримав в своїх руках. Вони 8 років ходили сюди в церкву, і вони не розуміли, вони не бачили істини. Вони хоч все розуміли, можливо, розумом, але серце вони не могли своє відкрити. А мама моя, вона родом з Тернополя, і вона ходила все життя в католицьку церкву. Для неї віруючі люди це взагалі були нереально далекі люди. І проходив час, і зараз аналізуючи, що ж я робив для того, можливо, що ми з Богом робили для того, щоб вони відкрили свої серця. І я помітив такі три речі, ключі, можливо, до того, щоб мої батьки вони прийняли Христа у своє серце. Звісно, це молитва і піст. Без цього ми нікуди не можемо рухатися. Молитва, ми повинні молитися за своїх батьків, ми повинні молитися і поститися. І третє, можливо, один з таких так само ключових моментів – це відчуття так. Я зараз поясню, що це таке. Я ніколи не дозволяв собі, ви знаєте, коли я жив з батьками, ніколи собі не дозволяв до того моменту, коли я не міг їм говорити про Бога. Коли Бог робив чудеса в моєму житті, я завжди їм розповідав це. Коли я чув свідоцтва інших людей, я в приємний момент завжди це робив. Коли я ходив на зібрання і чув отут істину, коли проповідник говорив, я йшов, аналізував додому,
можливо, десь пов'язаний з практичним життям, приходив і говорив це батькам і сестри. Коли я читав, що з Біблії находив і бачив, що це стосувалося в нашій сім'ї, я так само це говорив. Все це сприятливі моменти. І я вірив в те, що Святий Дух і Слово Боже воно зробило сприятливі моменти відкритим серце моїх батьків. І через деякий час, ви знаєте, мої батьки, це було поступово, ви вже зрозуміли, це не одразу було. Через деякий час мої батьки, моя сестра, вони відкрили серце Бога. І з того часу ми отримали той мир, який ми ніколи не могли знайти. Ми отримали те щастя, сім'я наша наповнилася змістом. І радість, щастя, яке ми можемо отримати з Богом не тільки на землі, але і після нашого життя. Я хотів вам усім побажати, дорогі друзі, дорогі члени церкви, гості, щоб ви відчули насолоду, яку дає Бог, коли вся сім'я з Богом. Тому що Біблія пише, що скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блажена людина, що на нього надії кладе. Амінь. Бондаренків приготували для нас пісенний подарунок.